З нагоди Дня Незалежності України п'ятеро закарпатців отримали державні нагороди від президента України. Зазначений особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток України. Тому сьогодні, ви бачите, були вручені тільки почесні нагороди. Тут в основному митці, журналісти, художники. Явно для них це на все життя. Так, серед нагород почесне звання народного художника України отримав Степан Шолтес. Всі ж інші удостоїлись званням заслуженого, а саме журналіста, природоохоронника, художника та артиста. Зокрема, співачка та фольклорист Віра Баганич одна із перших виконала закарпатську пісню, яка стала символом Революції Гідності – «Пливе кача по Тесині». «Пливе кача по Тесині» я записала ще в 59-му році. І ще тоді я в закарпатському хорі не працювала, я її записала у своєї мами. І я з нею їздила навіть від самодіяльності в Київ, бо я дипломат першої ступені, як співачка тоді була. Тому мене взяли і в закарпатський хор працювати. А от «Пливе кача по Тесині» у 72-му році фірма «Мелодія» ще записала її як цей. А потім вона от стала зараз оці всі роки. Всі відзначені закарпатці нагородами пишаються та кажуть, вони були здобуті важкою працею, яку покидати не збираються. Адже почесне звання заслуженого та народного не дає підстав зупинятись, а навпаки додає сил приносити користь суспільству. Заслужене журналістство країни – це все-таки одна з найбільших нагород, які є в журналістиці в Україні. Народних журналістів у нас немає, є тільки заслужені. Тому далі вже, я не знаю, хіба на пулітцерівські премії, да, мені подаватися. Премія – це за проєкт «Оцей втрачений Ужгород історичний мій». Він уже майже 3 роки, я над ним працюю і продовжую. І кажу, що, так сьогодні на нагородженні сказала, у мене ще стільки тем на роки. Тобто, якщо не втомитись мене читати, то буду вам писати ще довго. Також серед нагород, згідно указу президента, відзнакою за гуманітарну участь в антитерористичній операції був відзначений очільник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга.